Туреччина попрощалася зі своїм вірним сином, патріотом, який віддав життя за вільну та незалежну Україну. Лави Небесного воїнства поповнив Богдан Горуцюк. Він народився і виріс в мальовничому селі Туречани. Рідну землю Богдан пішов захищати за вільним покликом сумління ще в листопаді 2016 року. Він підписав контракт. Проходив непросту службу у формуваннях військ протиповітряної оборони.